Півсотня студентів Рівненського державного гуманітарного університету вийшли сьогодні на акцію підтримки Надії Савченко. Цей мітинг мав на меті сконсолідувати наше студентство навколо цього питання, аби це питання стало таким глобальним і, можливо, студентський тиск міг би якимось чином вплинути. Крім цього, студенти зняли відеозвернення. Представник студентської ради РДГУ Стас Ткачук каже, сподіваються не на те, що його побачить Путін і схаменеться. Сподіваються насамперед на здоровий глузд російського народу, який має всі важелі впливу на російського гаранта і які настав час використовувати. Тобто не тільки наше відеозвернення, а взагалі відеозвернення з усіх куточків України можуть якимось вплинути певною мірою на якісь моральні чинники людей, які знаходяться в Росії. Можливо, вони якимось чином змінять їхнє мислення. Тобто все, що ми можемо зробити, ми те робимо. Анна Хіночик, Павло Невесенко. У ритмі подій.